Вінниці презентували виставку ілюстрацій до повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Вперше у Вінниці аграрії з усієї України організували День поля. Вінничани змагалися на чемпіонаті України з радіопеленгації. Ви дивитесь новини і ми розпочинаємо випуск. У місті запровадили нову програму, яка фінансуватиме 40% вартості сонячних панелей, які будуть встановлені на багатоповерхівках. Ініціатива спрямована на забезпечення загальних потреб будинку, роботу ліфтів, водопровідних насосів, освітлення в під'їздах та інших важливих системах. На зустрічі представники міської влади з директором фонду енергоефективності обговорили подальший розвиток програми за підтримки фонду. Представники агробізнесу відкривають для себе нові можливості та вектори розвитку. Вперше у Вінниці аграрії з усієї України організували таку велику експозицію на День поля, на якій продемонстрували зернозбиральні комбайни, валкові косарки, трактори, культиватори, дрони-оприскувачі та самохідні оприскувачі, техніки для розмінування територій та добрива. Аграрії обговорили сучасні проблеми та виклики для сільськогосподарських культур – це спека та низька вологість. Понад 100 представників агропромислових комплексів з усієї України з'їхались на Вінниччину, аби показати нову сучасну сільськогосподарську техніку, новітні агротехнології, добрива та сорти рослин. Ця виставка насправді вона спонукає виробників шукати нові технологічні рішення, тому що ці виклики, які в тому числі пов'язані з війною, але в тому числі ці виклики і природні катаклізми. Ми бачили останні тижні, яка засуха була і жарка погода, і все це не може не відображатися. Потрібно, ми знаходимося в умовах таких обмежених ресурсів. Обмеженість ресурсів вона спонукає не просто економити, це вчорашній день і це неправильна політика. Насправді обмеженість ресурсів повинна спонукати людей шукати інноваційні технології, сучасні рішення. 11 виробників аграрної промисловості з Вінниччини представили свою сільгосптехніку. Оглянули зернозбиральні комбайни, валкові косарки, трактори, культиватори, сівалки. Дізнались про технологію роботи техніки. Полі ми представили, це більше 16 агрегатів під різні технології, під різні трактора, під для різних технологій, для різних аграріїв. Ми випускаємо сільськогосподарську техніку для українських аграріїв, але також ми випускаємо і продаємо такі країни, як Румунія, Молдова, Германія, Франція, Литва, Латвія, Польща, ці країни. Завдяки новим технологіям працювати із сучасною технікою набагато комфортніше. На цьому моніторі всі параметри повністю є. Тобто, наприклад, заходимо. Перша система кондиціонування повітря. Тобто, куди нам буде повітря дути, як дути буде. І плюс у нас є ось барашка. Ми включили і собі виставили температуру, клімат-контроль. Далі. Двигун і коробка. Тут у нас виставляються оберти двигуна. Україна є одною з провідних країн-експортерів сільськогосподарських культур. Близько 60% аграрного виробництва України експортують до країн Європи. На врожайність цього року може вплинути аномальна спека. Аграрії прогнозують менший врожай кукурудзи та соняшнику. Також частина українських земель під російською окупацією. 19% сільськогосподарських земель в тимчасовій окупації – це фактично 1/5 ресурсу недоступна для виробництва в межах нашого аграрного сектору. Друге, треба розуміти, що багато працівників агропідприємств, фермерів пішли воювати, і тут завжди складно знайти баланс між економікою і забезпеченням Збройних сил України, і іноді є втрати через відсутність кадрів для збору продукції. Уряд України підтримує вітчизняних агровиробників. В країні діють спеціальні пільгові умови отримання кредитів для аграріїв та інші державні програми та гранти. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. 50 FPV-дронів, 3 тепловізори та 2 тепловізійні приціли українського виробництва передали одному із підрозділів розвідки. Міжрегіональний координаційний штаб не припиняє забезпечувати військові частини. Вінницька територіальна громада на постійній основі підтримує 37 бригад. Дрони – це новітня зброя війни, і запаси потрібно постійно поповнювати. Ця новітня техніка добре слугує розвідникам та є надійною вогневою підтримкою захисників.
цілому 37 військових частин підтримує Вінницька міська територіальна громада на постійній основі. І міський голова Сергій Моргунов неодноразово говорив разом з депутатським корпусом, що ця допомога буде і продовжуватися. Тому що ми є сьогодні тиловим регіоном, і ми маємо підтримувати наших військових і наближати перемогу. Власне, те, що ми сьогодні передаємо, воно допомагає нашим виконанні дуже різних завдань. І запит на це постійний, це як розхідний матеріал, ну і ми його постійно поповнюємо. Якщо говорити в цілому, Вінницька громада придбала 8 тисяч FPV-дронів, з них 6 вже надійшло, і ми 4 тисячі вже передали нашим військовим підрозділам. Допомагає нищити ворога в першу чергу. І зараз в умовах, коли не завжди у нас своєчасно на фронті з'являються там боєприпаси і так далі, вона дуже сильно підтримує артилерійський напрямок, вражає техніку, живу силу і так далі. Тобто це те, що станом на зараз, це дрони. А дрони – це зброя майбутнього. І, в принципі, на сьогоднішній день з кожного куточка чути, що за цим майбутнє. І дуже важливо те, що в свідомій кооперації з громадами народжуються якісь виробництва, знаходяться фінанси, знаходяться можливості для того, щоб забезпечити нас. За організацією незаконного переправлення чоловіків через кордон України у Вінниці мешканцю Одеси повідомлено про підозру. Про це повідомила прес-служба Вінницької обласної прокуратури. За даними слідства, 40-річний одесит планував вивезти 10 військовозобов'язаних чоловіків до прикордонної зони Одеської області та передати їх провідникам для подальшого переправлення до Молдови. Вартість послуги становила 6 тисяч доларів з кожного. Правоохоронці затримали ухилянтів в прикордонній зоні. Підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За цей злочин передбачено до 9 років ув'язнення та конфіскацію майна. У Вінниці презентували виставку ілюстрацій до повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Це 31 графічний твір, авторкою яких є Олена Кульчицька. Українська мисткиня, яка стала першою жінкою, що здобула мистецьку освіту на теренах Галичини. Ілюстрації створені в 1929 році на замовлення Державного видавництва України та передані до фондів Вінницького музею Михайла Коцюбинського. Виставка організована в рамках заходів Року Коцюбинського та стратегії культури Вінницької міської територіальної громади. Відвідати експозицію можна до 19 серпня у літературно-меморіальному музеї Михайла Коцюбинського. Виставка відбувається в рамках проєкту «Рік Коцюбинського». Цей проєкт, як один із флагманських проєктів стратегії розвитку культури Вінницької міської територіальної громади до 2025 року, за підтримки проєкту «UFO Culture», який фінансується Євросоюзом та реалізовується Гьоте-інститутом. Головна мета сьогоднішнього заходу, сьогоднішньої події – це ще раз і ще раз звертати у цей ювілейний рік увагу поціновувачів творчості Коцюбинського. Виставка робіт Олени Кульчицької, яку сьогодні ви можете подивитися в виставковій залі нашого музею, це наша виставка. Це ті музейні предмети, які сьогодні зберігаються у фонді саме музею Коцюбинського. Ось, тому ми надзвичайно пишаємося тим, що сьогодні в музеї Коцюбинського є роботи і Олени Кульчицької. Якщо говорити про Олену Львівну, то це надзвичайно відома жінка. Це перша жінка Галичини, яка отримала саме мистецьку освіту. Дві золоті, дві срібні та три бронзові медалі вінничани здобули на чемпіонаті України із спортивної радіопеленгації, що проходила у Луцьку. Радіопеленгація – це спорт, де учасники шукають радіомаячки за допомогою радіоприймача, мапи та компаса. Радіоприймач, мапа, компас та швидкість – це все, що потрібно спортсменам на змаганнях зі спортивної радіопеленгації. Майже 10 років у нашому місті розвивається такий вид спорту. Та за ці роки вінничани вже вибороли лідерство серед команд України. Сама суть спорту – в лісі розташовуються маячки, які дають сигнал. Спортсмен за допомогою цієї апаратури на навушниках він чує цей сигнал. Але він не знає, де розташовані самі маячки. І він повинен їх чимнайшвидше знайти. В нього є мапа, в нього є компас, є апаратура, він орієнтується на місцевості. І чим швидше він здолає цю дистанцію, тим краще. Тобто найшвидший результат треба показати.
Дві золоті, дві срібні та три бронзові медалі вінничани завоювали на чемпіонаті України зі спортивної радіополонгації, що проходив 11-14 липня у Луцьку. Серед вінських призерів – Володимир Ляхович. За 8 років хлопець від любительського спорту перейшов у професійний та вже скоро буде представляти Вінничину на Кубку світу у Болгарії. Зайняв я друге-третє місце, друге в правий спринт. Не вистачило 6 секунд до першого, але нічого. Третє місце було в 144 МГц, класична дистанція. Теж приблизно 5 хвилин не вистачило, але нічого. Будемо готуватися до слідуючого. Я відібрався на даний момент в збірну України. Ми будемо готуватися до Болгарії, яка буде через місяць. Там буде і Кубок світу проходити. Серед наймолодших спортсменів і Володимир Кунанчук. За рік тренувань він вже чемпіон України та Європи. Для нього цей спорт – це можливість контролювати свою енергію та тримати себе у хорошій фізичній формі. Я бігаю, шукаю призми в лісі і треную свої ноги. Я став чемпіоном Європи, чемпіоном України. Тренування та змагання зі спортивної радіополонгації зазвичай проводяться у лісах, аби радіосигнали чітко доходили до спортсменів, та ніякі міські звуки не перешкоджали їхній техніці. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Для юних художників, фотографів та дизайнерів у хабі «Місто з містів» провели лекцію з колористики. Аби творча молодь могла вдосконалити свої художні навички, її ініціював відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Розібратися, де на картині світанок, захід або ж просто денне світло. Про це своїм одноліткам розповідає Назар Мудрак. Хлопець вже 10 років займається художнім мистецтвом. Ходимо в основи світла, кольору, це такі базові навички в мистецтві. Цей майстер-клас підходить як і для людей більш професійних, так і та просто для яких цікаво. Якщо брати по професіям, то підійде і фотографам, і режисерам, і людям, які працюють. Загалом це візуальне мистецтво. Прийшла послухати лекцію і вдосконалити свої професійні художні навички. І Ольга Попова – ілюстраторка. Дівчина працює графічним дизайнером, тому такі лекції допомагають дівчині набувати професійності та покращувати знання. Сьогодні розповідають про світло, про те, як воно створюється, фізичні особливості світла, а також друга половина лекції більш йде з теорії кольору. Мистецьку лекцію, аби розкрити потенціал молоді в художньому мистецтві, організував відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Більші заходи, які ми проводимо, спрямовані на соціалізацію молоді. Це і робота в групах, і прояв індивідуальних особливостей, і обмін ідеями. І сьогоднішній захід – це не виключення, тому що майстер-клас колористики спрямований на ту молодь, які в майбутньому, можливо, поєднають свою хобі, чи то діяльність, чи то навчання, роботу з такими сферами, як мода, дизайн, маркетинг. То, в принципі, з будь-якою сферою, тому що знання колористики допоможе розвитку їхньої уяви та креативності. Учасники дізналися про новітні тенденції у світі кольору, а також про те, як правильно використовувати кольорові поєднання у своїх художніх роботах. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. У серпні відбудеться тур найавтентичнішим селом Вінниччини – село Стіна, що на Томашпільщині, наче застило в часі, зберігаючи цікаві традиції та матеріальну спадщину Південного Поділля. Про це у своїх соціальних мережах повідомив Офіс туризму Вінниці. Тур відбуватиметься з 3 по 4 серпня. А з нами на зв'язку Ярослав Геращенко, координатор екоцентру «Стіна». Вітаю вас. Вітаю, друзі. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чим особливе село Стіна? Що в ньому такого автентичного? Якби ми про це говорили довго, насичено, не вистачило б, мабуть, і доби пояснити все. Село Стіна, так коротко, це унікальна місцина, тому що це раніше було середньовічне місто, яке зараз перетворилось уже в село. Спадок унікальний, починаючи від ендемічної вишивки чорно-білої, закінчуючи вражаючою природою, тому що там річка Русава робить 4 вигини на 180 градусів, і це село знаходиться в каньйоні поміж заказників. Природа вражаюча, цвіте сонтрава, працьовиті люди, цікава архітектура, багато чого із пісковика, із вапняка, кам'яні такі всі будиночки.
Ну і класний дуже фольклор, яким ми займалися, вже так насичена наша організація. І ми хочемо показати це місце туристам. А от про автентичність, з чим це саме зумовлено? Що там? От ви сказали фольклор, так? Твори, можливо, якісь? Трошки детальніше розкажіть, будь ласка. Ну, дивіться, це дуже співоче село, почнемо з цього, так? Значить, там в 1970 році зародився ансамбль, фольклорний народний ансамбль Русова. Та, і вони збирали місцеві пісні, записували їх в такий збірник. І ось тільки місцевих пісень там більше сотні. Да? Тобто дуже багато власних, власний репертуар величезний. Ми не говоримо про подільську пісню, ми говоримо суто про власний репертуар. Ну і жінки досі того, ще тої генерації, які починали цей ансамбль, ще досі співають. Ну і до них приєднувались нові, нові. Тобто там є оцей ансамбль, який цей фольклор зберігає. Це перше. Друге, там величезна традиція вишивки. І, можливо, вже хтось чув, що в Стільні з'явилося соціальне підприємство під назвою «Верета», яка відновлює місцеву традицію ткацтва і при цьому всьому дозволяє місцевим людям заробляти кошти на своїх виробах. Вони на старовинних верстатах ткуть килимки і з матеріалу, який був би викинутий. Тобто це апсайклінг, ще тим більше. Та, тобто ось це там є, традиція ткацтва. Ну, багато різного є етнографічного матеріалу, який збережений в книзі «Одвічна Русова», яку робили Центр народної творчості ще на початку 2000-х років. Була експедиція за підтримки Міністерства культури, і цей весь труд величезний, ці всі матеріали по фольклору там є. Кого цікавить, дуже цікава книжка, яка якраз підкреслює, що село Стіна унікальне, і його потрібно розповсюджувати про нього знання і запрошувати людей показувати. Що буде в програмі туру? Що ви збираєтесь показувати людям? Ну, почнемо з того, що наша організація, вона корінням з молодіжної сфери. Це означає, що у нас активний тур, ми не будемо сидіти на місці. Ми очікуємо, що не тільки до нас приєднаються молодь, а й люди будь-якого віку. Але в програмі є переміщення з селом, тобто ми хочемо гарну екскурсію зробити по визначних місцях, таких як Замкова гора із старовинним кладовищем козацьким. Далі там є катакомби, а найчастіше штольні, в яких залишки скельного монастиря є, такого як, наприклад, в Лядові, просто що тут він був знищений, але є залишки. Оце ми будемо гуляти, це все дивитись, потім будуть майстер-класи у нас, в Верету підемо, там попробують люди своїми руками зробити щось на старовинних, на верстатах. І гарна кухня буде, будемо їсти, будемо мати вечірню програму за участі жінок із ансамблю Русова, слухати їхні пісні, історії з фольклору. Доволі все-таки буде атмосферно і спокійно, тому що там дуже така заколисуюча атмосфера в селі. І я думаю, що люди, які приєднаються, вони дійсно відпочинуть і зануряться в ту чудову місцину. А чи буде ще тури в селі Стіна? Так, наша організація, вже так стратегічно ми взялися за туризм. Перед цим ми займалися в основному молодіжною роботою, робили різні табори навчальні на природі. А зараз ми зацікавилися і там відкрили хостел свій, люди вже приїжджають потрішки. Так, і нам цікаво пропонувати якісь продукти, ну і туристичні продукти. І що, яка перевага, що ми залучаємо місцевих до цього, тобто гідами будуть місцеві також. Натренували багато людей, які вже можуть якось запропонувати якийсь такий більш уже організований продукт. Люди підтягнулись уже там, хтось пропонує сувеніри, хтось пропонує якісь там мед, наприклад, наливки пропонують. Це все завдячуючи тій роботі, яка робиться навколо просування Стіни, і вони розуміють, що це перспектива є в плані туризму. Загалом кажучи, ви так задіяли все село, наскільки я розумію, так? Ну, з цього плану, так, з позиції видимості села і з позиції там перспектив в плані в'їзного туризму, так. Зараз час непростий, ви самі розумієте, але потрібно дивитися наперед і потрібно зараз займатися цим, щоб потім були ще кращі результати.
Я вам дякую, що ви знайшли час вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Ярослав Геращенко, координатор екоцентру «Стіна». І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.